Я думаю, громадяни України в останній момент, якщо дійде до того, вийдуть на захист НАБУ. Тому що, я повторюся, в мене до НАБУ багато особистих претензій. Я писав їм багато запитань, звернень, запитів. 90% вони не відкривають провадження, я так само цим обурююсь, я вважаю, що вони йдуть певним чином теж вибірково, наприклад, або вони дають шанс, там, знаєте, можливо, комусь на виправлення, я не знаю. Але мене таке відчуття, що вони могли б активніше відкривати провадження. Але я бачу, що вони все одно відкривають їх проти тих, проти кого ніколи раніше не відкривали провадження. Чинні депутати, міністри, представники виконавчої влади, оточення президента і так далі. Тому це дає їм кредит довіри від суспільства, яким вони не повинні зловживати, звичайно ж, тому що може виникати зіркова хороба, головокружіння від успіху і так далі. Навпаки, вони повинні ретельніше готуватися до кожного провадження, до кожної підозри, тому що вони оточені ворогів, які вхопляться за будь-яку помилку, щоб її розкрутити, дискредитувати і кинути.